Вночі ворог вдарив по цивільній залізничній інфраструктурі на Харківщині. Унаслідок обстрілу пошкоджено колії, будівлі, неробочі вантажні вагони та вагон електропоїзда. На щастя, обійшлося без жертв та травмованих. Поїзди далекого та приміського сполучення курсують за графіком. Унаслідок нічних влучань у Харкові пошкоджені будинки та нежитлові приміщення. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. 43-річна жінка зазнала гострої реакції на стрес. Унаслідок авіаударів РФ по транспортній інфраструктурі Харкова, про це повідомили облпрокуратурі. За попередніми даними, Росія вдарила уніфікованим міжвидовим планувальним боєприпасом Д-30. Також кількість поранених унаслідок ворожих ракетних ударів по друкарні в Основ'янському районі зросла до 21. Загинули 7 людей. Вічна пам'ять жертвам російського терору. This is Russia's war against humanity, against all spheres of normal human life. Russian terrorists are killing adults and children, destroying cities and villages, leaving scorched patches where there was once simply normal life. Theaters, museums, libraries, printing houses. Everything that is culture for the world is just a target for Russian savages. And today, when the whole world can turn the pages of books, Ukrainians are wiping bloodstains from them. And how many of them humanity will never read? Because Russian terrorists kill Ukrainian writers, burn Ukrainian books, destroy Ukrainian printing houses. Прокоментував удар по Харкову і Володимир Зеленський. За його словами, обстріл Росії по Харківській області, унаслідок якого загинули і були поранені люди, зруйнована друкарня і спалено 50 тисяч книг, демонструє, що Росія воює з людяністю і всіма аспектами нормального життя. Такого терору можна було б уникнути, якби Україна не мала обмежень у захисті та дефіцит систем ППО. Щоразу, коли стаються такі удари, коли руйнуються наші міста та села, коли знищується життя і згорають книжки, і все, що береже людяність, завжди варто говорити відкрито. Чому це досі можливо? Лише тому, що Україна досі має обмеження в захисті. Це дефіцит систем ППО, які насправді є у світу. Це дефіцит далекобійності для наших воїнів і абсолютна відсутність можливості знищувати саме джерело російського терору. Поблизу наших кордонів, зокрема, ракетні установки, які, власне, б'ють по Україні, по життю наших людей. І користуючись нагодою, я нагадаю, що РБК Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйона гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Долучайтеся до збору і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня наближає нашу перемогу.